сховище на глибині. У Кропивницькому відкрили першу підземну зупинку укриття. Сконструювали її за ініціативи обласної влади. А передумовою послужила трагедія у Миколаєві, коли внаслідок ворожих прильотів на зупинці громадського транспорту загинули цивільні. Скільки людей зможуть розташуватись у новій схованці та чим її укомплектували, з'ясував Володимир Іванченко. Російські окупанти не припиняють цинічно обстрілювати українські міста. Мішенями ворога стоять лікарні, школи, дитсадки і навіть зупинки громадського транспорту. Аби люди могли сховатися під час повітряної тривоги, у Кропивницькому відкрили першу підземну зупинку укриття. Розташована вона на розі вулиць Шевченка та Великої Перспективної на 3-метровій глибині. Спуститися під землю можна сходами. Укриття розраховане на 15 людей. У приміщенні проведене освітлення, встановлені камери відеоспостереження. Також є місця для сидіння. Система вентиляції тут природна. Це елементарна конструкція, як ви бачите, вона зроблена з залізобетонних секцій, які, для яких був спеціально відритий котлован. Ви бачите, розташована вона в центральній частині міста. Є дуже багато тут транспортних комунікацій, поруч зупинка, школа, магазини. Тобто в будь-який час при отриманні сигналу про повітряну тривогу люди без перешкод можуть укритися в цьому приміщенні. Будували споруду близько місяця. Наразі в Україні аналогічні зупинки укриття є лише в Харкові. Воно зраховано на захист населення від засобів ураження різного типу. Від осколків, градів, смерчів, засоби ураження звичайного і, можливо, осколків, допустим, навіть тих самих ракет. На думку містян, нова зупинка укриття зіграє добру службу. Тому ініціативу всіляко підтримують. Раз, є куди спуститися, є де перебути, а так куди бігти. Мало ли що, треба ж спасати свою життя. Додам, перечекати небезпеку в зупинці укритті можна в будь-який час доби. Доступ до неї буде безперешкодним. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, новини «Правда тут».